26 жовтня минуло 4 роки з обрання цього парламенту. Це скликання Верховної Ради увійде в історію своїми здобутками, бо це парламент небувалих стратегічно важливих реформ. Ми зробили їх в умовах жахливих викликів. Попри російське вторгнення, попри розграбовану Януковичем країну, парламент згуртувався навколо реформ уряду Арсенія Яценюка, який зупинив дефолт країни у 2014 році. Усі ми, весь український народ, згуртувалися навколо війни за незалежність. Ми дали результати, про які доти ніхто і не мріяв. Навіть у мирний час ми скоротили зовнішній борг на мільярди доларів, при цьому фінансуючи оборону на рівні 5% ВВП. Ми виконали неймовірно складний план з набуття безвізу. Ніколи раніше українські політики і чиновники не оприлюднили інформації про свої статки. Ми не лише відмовились від закупівель газу «Газпрому», а й виграли позов проти «Газпрому» на десятки мільярдів доларів. Цього в історії нашої країни не було. Ми захистили простого споживача газу через програму субсидій уряду Яценюка, через теплі кредити та, загадайте, соціальну норму на газ по ціні 3200. Це є енергетична незалежність України. Чи вірив хтось, що українська мова матиме реальний захист на телебаченні і радіо? Це сталося. Тепер ми маємо більше української мови, кіно і пісні на телебаченні і радіо. Все це заслуга коаліції цього та попереднього уряду, заслуга цієї Верховної Ради, заслуга фракції Народного фронту. Це наші рішення за 4 роки роботи. Нам є про що звітувати перед виборцем.